Всім привіт! Сьогодні я хочу зв'язати маленький светрик для ведмедика Михайла. До повномасштабного вторгнення ми часто подорожували разом. Раніше я вже пошила ковтину, яка є маленькою версією кофти його власника. А зараз захотілося зробити для Михайла щось зимове. І це буде міні-версія мого жовтого светра, який я догачкувала кілька тижнів тому, і у мене залишилось трохи ниток. До речі, це в мене тут зараз не Михайло, а моя помічниця, яка має схожі параметри. Починаю з ланцюжка з повітряних петель і приміряю по висоті на тулуб ведмедика. Я зробила ланцюжок довшим приблизно на 5 петель, щоб светрик був з горлом. Гачкую імітацією резиночки. У зоні горловини в'яжу стовпчики без накиду. А на тулубі напівстовпчики з накидом. Час від часу приміряю, щоб знати, скільки рядів ще в'язати. Це був останній рядок передньої частинки светрика. Спинку й перед гачкую одним полотном, просто залишаючи отвори під рукава. Для цього в ряду замість напівстовпчиків в'яжу ланцюжок з повітряних петель, поєднуючи його з попереднім рядом. Наступний після ланцюжка ряд гачкую як попередній, але пров'язуючи стовпчики за петлі ланцюжка. Таким чином виходить отвір під рукавчик. Продовжую гачкувати, і це вже буде задня частинка светрика. Після того, як закінчила в'язати спинку, зробила ще один ланцюжок для другого рукава. Тепер можна з'єднати частинки деталі між собою. Намучилася трохи з цим з'єднанням. Тепер потрібно поміряти, щоб переконати, що все нормально сидить. Нормально. Для рукавів гачкую по прямокутнику, як і основу напівстовпчиком з накидом. Тут нічого цікавого, тому... Оп, готово. Та ні, жартую. Я ще не пришила рукава, просто приміряємо. Це зроблю не гачком, а голкою, з тонкою ниткою, щоб шов не заважав вдягати светр. З пришиванням рукавів я теж щось намучилась.
Найважче для мене в цьому виробі – це зшивати та пришивати деталі між собою. Тепер вже точно готово. Міряємо. Звісно, я хотіла б, щоб він виглядав як мініатюрна копія великого светру, але у мене поки нема достатньої майстерності. Горло ще можна підгорнути. Вам як більше подобається? Що ж, ми з помічницею прощаємось, але нагадуємо, як важливо донатити на Збройні Сили України. А ось Михайло гуляє в Качанівці в новому светрі. Та здається, що він задоволений.